Зайшли до хати з пістолетом та забрали 5 тисяч доларів. І все це посеред білого дня в обідню пору. Такий зухвалий злочин трапився днями у Богородчанському районі. Деталі розкажемо в сюжеті. У поліцію зателефонувала мешканка села Горохолино Богородчанського району. Жінка повідомила, що 7 лютого близько 14 години двоє невідомців зайшли до будинку та, погрожуючи пістолетом, забрали у неї 5 тисяч доларів США. Погрожуючи мені пістолетом, спиталися, де у нас сейф, де, чи маємо ми гроші. Я сказала, що в нас немає нічого. Потім почали обшукувати в кімнаті в одній. Другі зв'язали мене, так як у нас було відео спостереження на будинку наружне. Не замітили, що у нас є камери. Сказали, щоб я стерла інформацію. Я зробила вигляд, що стираю інформацію, просто виключила комп'ютер. Потім мене замкнули в одній кімнаті зв'язану, самі виїхали з того, з будинку. Через декілька хвилин вже прийшла сестра і мене звільнила. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, правоохоронці ці факти підтвердили, з'ясували, що дійсно двоє невідомих чоловіків у масках проникли у житловий будинок, там, погрожуючи господині фізичною розправою, зв'язали її руки та ноги мотузкою, далі відкрито викрали гроші та пішли геть. Згодом поліція визначила, що ці два зловмисники мали ще двох спільників. Усі четверо – місцеві мешканці, один із них – неповнолітній. До вчинення злочину підготувалися заздалегідь. Перебуваючи у селищі міського типу Богородчани, зателефонували до 43-річного жителя Горохолино. Та під приводом замовлення проекту будинку домовилися зустрітися з ним у райцентрі. Простеживши та отримавши інформацію про те, що господар на місці проживання відсутній, а вдома знаходиться лише його дружина, вони й вчинили розбійний напад. Один із ініціаторів цієї групи інструктував осіб, даних осіб про те, яким чином скоювати даний злочин, як саме поводити себе на місці злочину, як саме замітати, так сказати, сліди, і в подальшому, як вони будуть розпоряджатися виграними коштами. Наразі усі чоловіки, охочі до легкої наживи, затримані поліцією. Злочинці могли пересуватися на автомобілі ВАЗ-2101 червоного кольору. Після чого встановлені на колишніх селах громадян, які користуються такою маркою автомобілів. І дійсно інформація підтвердилася, що злочинці перебували на такому автомобілі. І вже в подальшому, під час проведення пошукових заходів, встановлені особи, які вчинили даний злочин. Вирішується питання про оголошення про підозру та обрання запобіжного заходу. Саме організатор даного злочину раніше притягався до кримінальної відповідальності за статтею 185, частина 1, крадіжка. І на сьогоднішній день перебуває на так званому випробувальному терміну, оскільки засуджений до 3 років позбавлення волі з відстрочкою на 1 рік.